Яких немає? Пусто. Чотири скільки? Чотири? П'ять. Так, чудово. Так. А літера якої немає? Ні. Так відбувався 14 вересня урок інформатики у 6 А класі, де викладає Олександр Жук. Учні повторювали тему, з чого складається клавіатура, та за допомогою 3D-ручки створювали клавіші. Таким чином, взагалі, ми запам'ятовуємо будову клавіш, структуру клавіш і запам'ятовуємо саме, де знаходяться які літери, для того, щоб швидко друкувати і взагалі працювати з клавіатурою. Це один як із способів, наприклад, замінити втрачені клавіші, так, підписати їх і далі вони можуть самостійно їх розставити. Олександр Жук розповідає, почав викладати інформатику дітям із порушенням слуху у школі-інтернаті «Джерело» з 2011 року. До цього працював тут соціальним педагогом. Жестової мови на той час не знав. Для мене взагалі я не знав, я не бачив, не зустрічався так в житті, так людей, які спілкуються жестовою мовою, які мають порушення слуху. І це для мене спочатку було стресово, але це дуже цікаво. Мене діти штовхали більш туди вивчати саме жестову мову. В мене спочатку був гурток інформатики, а потім вже це перейшло саме в уроки інформатики. Інформатика вона є специфічна, і тут же якби шукаєш в інтернеті, в інших перекладачів саме ось поради. Я знаю Сашка з самого першого дня, коли він прийшов до нас до школи. Хочу сказати, що не дивлячись на його молодий вік, ми з самого початку почали в нього вчитися. Почали вчитися спочатку креативності. Він проводить у нас курси, він дає нам новинки, він показує нам технології, а ми це все застосовуємо. Олександр Жук каже, намагається зацікавити дітей предметом за допомогою практики та проєктів. Щоб вони бачили результат. Що вони відтворили, що вони зробили. Це не просто там описали, так, тому що це дуже важко. А коли вони саме це зробили, ось відобразили, тобто побудували, там зробили макет. Взагалі також ми використовуємо Лего. Ми взагалі йдемо в саме в проєктну діяльність ще з Lego Foundation, співпрацюємо. Саме робототехніка також з Лего. Вони можуть саме відобразити модель і, наприклад, на базі роботу вони вивчають алгоритми. Інформатика тут подобається. Інформатика тут подобається. Навчилася з Лего всілякі речі робити. І моделювання подобається. Мені дуже подобається вчитель. Добрий. Допомагає краще навчатися. Цьогоріч Олександр Жук подав заяву на здобуття міжнародної нагороди Global Teacher Award. Каже, крім нього взяли участь понад 26 тисяч вчителів зі 110 країн світу. Обирають педагогів зі всього світу, які є там новаторами, які змінюють світ освіту. Адже за останні там, наприклад, 3 роки я намагаюся, коли став найкращим вчителем України, все-таки бути амбасадором і рухатися вперед, і показувати, наприклад, в нас в Україні освітянам, що можна не тільки там подаватися в нас на вчитель року, так, а є виходити за межі. Це заповнення анкети для початку, розписуються всі свої етапи взагалі життя, як це відбувалося, свої перемоги. І після того проходить в даному міжнародному форматі, то це було тестування проходив, і таким чином там були певні питання. І також оцінювалися 5 педагогами. Там будуть декілька переможців. Перша премія, яку виборов Олександр, і всі знають про це Global Teachers Prize Ukraine, яка була у 2018 році. Сказати, що це неочікувано, ні, очікувано. Але вже коли Олександр в цій премії виборов також війшов до складу переможців, то, звичайно, це ще раз підтверджує те, що дійсно педагог високий рівень нього. Олександр Жук каже, результати Global Teacher Award повідомлять 10 жовтня. Того ж дня відбудеться і нагородження. Але для себе головним призом вважає визнання. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.